Вітаю! Ви дивитесь «Боярські новини». Дивіться сьогодні у випуску. Громада та інвестор. Діалог триває. Створено диспетчерський зв'язок з об'єктами водоканалу. Триває робота над генеральним планом. Міські урочистості з нагоди Дня інвалідів. Відбулася сесія Боярської міської ради. Чемпіонат України з волейболу. 29 листопада у Боярській гімназії відбулись збори громади. Анонсована тема про недопущення житлової забудови в парку імені Тараса Шевченка. На зборах зареєструвалося близько 360 осіб. Чільне місце було відведено риториці на захист парку. Міська рада в минулому році прийняла рішення про продовження дії генерального плану до історичного, 71-го року аж. Він абсолютно не відповідає вже сучасному стану міста. Будування про парки. Парки за законом, за державними будівельними нормами, це є окрема функціональна зона. Парк відіграє функцію екологічну. Наше зібрання ініціювала громадська організація «Народна рада Боярки», яка готувала це, дякую вам за те, що ви прийшли, для того, щоб громадськість мала реальний вплив на, в даному випадку, на нашу Боярську міську владу. Земельна ділянка в парку імені Тараса Шевченка була виділена низкою рішень 2007-2010 року. Що насправді ніякого проєкту на житлову забудову немає і не було. Міська рада надала дозвіл на забудову в парку Шевченка. Заклик наш був спрямований в першу чергу на спілкування з містянами, як вони відносяться до цієї забудови. Звичайно, що ми цікавилися думкою людей. Звичайно, що були люди, які підходили, що я за будівництво. Але я питала, чому, і найбільше от, причину, яку вони називали, це занедбаність нашого парку. Я вважаю, що парк має бути окрасою нашого міста, але не таким от місцем от занедбаним. Представникам забудовника також надали можливість висловитися щодо користі для міста від реалізації інвестиційного проєкту, адже як навантаження інвестор має провести благоустрій на прилеглій території. Крапку у документарній казуїстиці було дійсно поставлено Вищим спеціалізованим господарським судом України, який станом на сьогоднішній день ми маємо рішення, говорить про те, що ті документи, які приймались, ті рішення, які приймались, вони є законними і вони є чинними станом на сьогоднішній день. Я дійсно проти забудови парку. Але я хочу, щоб в моєму місті будувалось нове житло. Ми будемо слухати оце тут усі всі казки. Тут починають прикриватися майданами, починають появлятися чорні сотні, білі сотні. Скільки це можна слухати вже? Що це парк, у мене вже і всі документи зібрані. У мене вже все воно є зібране, ми подамо вищестоящими органами і цими всіма злочинцями ми займемося. Ми займемося, бо вони не тільки тут засіли, вони засіли по всій Україні. Вони по всій Україні сидять і думають, що на них не буде толку і з ними ніхто не справиться. Ну ми простий народ, ми з ними справимося і ми їх приведемо до відповідальності. Я прихильник будівництва, щоб ви оцінювали правильно. Ви, будь ласка, користуйтеся демократичними принципами, а не пресуйте виступаючих. Не зводьте все до цього, що нема можливості висловитися, нема можливості думку свою сказати. Ми бачимо, що ви заангажовані, як і багато тут присутніх. Ну, насправді ми даємо вам можливість, чи не так? Громада висловила щодо недопущення житлової забудови в парку. Питання щодо подальшого розвитку міста та співпраці з інвесторами залишились відкритим. Визначна подія для міста відбулася практично непомітно. Протягом місяця було пробурено 3 нові скважини для потреб Боярського водоканалу. Одна в цьому місці на вулиці Хрещатик, тут під лісом біля лікарні, друга по вулиці Кібінка і третя по вулиці Декабріст. Дві скважини в старій частині міста для того, щоб покращити водозабезпечення. Найближчим часом будуть придбані 3 нових насоси, і ці скважини будуть запущені в мережу. Сподіваємось, що це значно покращить водопостачання міста у складний період, особливо в літній період. У стадії налагодження перебуває диспетчерський пункт, який згодом керуватиме роботою 18 свердловин міста. Міський голова Тарас Добрівський проінспектував цей об'єкт. Висвічуються всі свердловини, які є, все, що підключено. І ми бачимо, що якщо на цьому в резервуарі вже набирається води, ми частину відключаємо.
Але ми даємо команду звідси, вже не посилаємо обхідника, щоб він бігав по свердловинах до відключав. А сразу звідси, тут дуже зручно і економічно. За словами директора КП «Боярка водоканал» Миколи Давиденка, пункт диспетчеризації – це свідчення того, що водоканал іде в ногу з часом, і не кожне подібне підприємство може похвалитися подібною системою. Це в першу чергу дає економію електроенергії, вивільняє робочу силу, тому що ви уявляєте от в таку негоду, що обхіднику потрібно було, щоб виключити свердловину по лісі 4-6 кілометрів, виключити її, потім повертатися знову і знову починати йти включати цю дану свердловину. А зараз просто нажатієм кнопки, як говориться, виключається і включається дана свердловина. Диспетчерський зв'язок з об'єктами водопостачання надасть можливість зекономити електроенергію та трудові ресурси, а також оперативно втручатись у процес водовідведення та водопостачання міста. Чергове засідання групи по роботі над генеральним планом Боярки, ініційоване міським головою Тарасом Добрівським, відбулося 4 грудня. Під час 51-ї сесії лунало чимало запитань від представників громадськості щодо розробки генплану міста. Тарас Григорович пообіцяв дати вичерпні відповіді під час наступного засідання. У зустрічі взяли участь члени робочої групи та усі зацікавлені активісти. Ми повинні створити умови для того, щоб прийшов інвестор і нормально міг працювати по цьому генеральному плану і місто. От що ми для цього зібралися. Тому ми зібрались для того, щоб зараз зробити необхідні умови, інвестиційні, привабливі, для того, щоб місто розвивалося. І будували житлові будинки, а за рахунок пайової участі будували соціальні центри, створювались робочі місця. Було достатньо місця для промисловості, для створення робочих місць. Ви ж їздите в Київ працювати, а я хочу, щоб ви в Боярці працювали. Міські урочистості з нагоди Дня інвалідів відбулися 3 грудня у Боярській гімназії. Перед членами міської організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій виступили керівник Володимир Нуріщенко, а також міський голова Тарас Добрівський. Війна – це слово перестало бути книжковим поняттям. Вона набула ознак конкретного жаху з обличчям смерті. Про це говорили усі учасники зібрання. Приємним подарунком для глядачів стали виступи гімназистів та вихованців Боярської міської школи мистецтв. 4 грудня відбулось засідання позачергової 52-ї сесії Боярської міської ради. Перше питання – внесення змін до міського бюджету. Наступним рішенням було затверджено додаткову угоду до договору про співробітництво з акціонерним товариством вентиляційні системи. Йшлося про придбання електрообігрівачів для передачі у тимчасове використання мешканцям, які з різних причин залишилися без індивідуального опалення. Наголошено, що обігрівачі перебуватимуть на балансі ЖЕКу і нині їх буде передано жителям будинку по вулиці Дежньова, 5 на час опалювального сезону. Також депутати ухвалили у новій редакції міські програми «Турбота» та «Розвиток культури» на 2014 рік. У Боярській гімназії 27-29 листопада тривали ігри першого туру дитячої ліги з волейболу серед дівчат. У змаганнях взяли участь команди з Рівненської області, Білої Церкви, Вінниці та Боярки. Серед організаторів – Федерації волейболу Боярки, Києво-Святошинська ДЮ США та волейбольний клуб «Максимум». Приємно відзначити, що за результатами змагань боярська волейболістка Дар'я Тихонова ввійшла до складу збірної України з волейболу. 7 грудня о 16 годині у спортбарі «Каток» відбудеться нагородження команди «ПС Віннер» – срібних призерів чемпіонату Києво-Святошинського району з футболу 2014 року, а також кращих футболістів боярських футбольних команд. Передплатіть газету «Боярка Інформ». Наш індекс – 98573. Більше інформації на офіційному сайті Боярської міської ради – boyarka-inform.com. До зустрічі!